Привіт, друзі! Сьогодні вирішив поділитися з вами черговою смакотою. Такий чудо-пиріг готується дуже просто і досить таки швидко. І почнемо з того, що відварюємо куряче філе. Для аромату вкидаємо кілька горошин перцю. Одразу у чашу блендера відправляємо 2 яйця. Кладемо 200 грам кисломолочного сиру. І лімо 100 мл молока. Всі ці інгредієнти можете спробувати перемішати і вручну. Та все ж блендером буде ефективніше. Має вийти ось така рідка суміш. Її переливаємо у глибоку миску. Для пирога беремо шматок твердого сиру і натираємо на велику терку. Це може бути і моцарела, чи звичайний твердий сир. І перекладаємо до вже збитих інгредієнтів. Нарізаємо зеленої цибульки. 3-4 стеблин вистачить. І беремо один лаваш. Його треба дрібно нарізати чи порвати. Я скручую у такий ніби рулет. І нарізаю спочатку на кільця, а тоді ще ось так дрібничу. Вийшло таке лавашне конфеті. Його також перекладаємо у миску. Залишилося нарізати на кубики куряче філе. Я довго не чекав, щоб воно вистигло. Приступив одразу, як можна було брати руками. Додаємо солі та спецій за смаком і ретельно перемішуємо. Випікатимо у такому розкладному круглому деко. Наниз застелив пергамент і змастив трохи вершковим маслом. Викладаємо наше тісто, якщо його так можна назвати, і гарненько розрівнюємо. Кладемо у розігріту духовку до 180 на 30 хвилин. Смачний та поживний сирний пиріг готовий. Вийшло справді дуже і дуже смачно. Тож обов'язково зберігайте рецепт, щоб не загубити. Готуйте на здоров'я!